З аварійною службою мешканці будинку номер 28А по вулиці Компресорній спілкуються регулярно. Каналізаційний випуск у 5-му під'їзді понад рік знаходиться у жахливому стані. Коли люди вперше спустились у підвал, на них чекав неприємний сюрприз. Чавунні труби фактично розсипались. Труб практично нету. От. Постоянно визиваємо. И приезжают, могут даже в подвал не зайти. Открыли здесь люки с улицы, прочистили. И все, сказали, подавайте заявки на ремонт. Заявку подаем, письма пишем, никакой реакции. Результату роботи аварійної служби вистачає максимум на тиждень, а іноді на кілька днів, бідкаються мешканці. Через діряві труби прямо у підвал течуть нечистоти. Говорять, що це у вас не аварійна ситуація. Аварію якби приїхали, прочистили. Считают, что это они уже устранили. Вот. На ремонт труб, говорит, это уже не аварийная ситуация. Все. У вас, говорит, все чисто, сухо. Та бруд у підвалі – це лише частина проблеми. Сморід від каналізаційних стоків просочується у під'їзд і в самі квартири. Запах і в квартирі. Запах от в туалеті, особливо там, де йдуть витяжки. А літом це взагалі невозможно. Жалко, що не можна передати запах. Просто вот сейчас запах передать. И так мы живем. Летом жара, антисанитария такая. Вот. За словами мешканців, аварійна служба навіть не завжди приїжджає. Диспетчер мені ответила, що аварійка була у нас, але її точно не було. За словами представниці керуючої компанії «Місто для людей», аварійне обслуговування будинку здійснюється, якщо воно включене до тарифу. За цією адресою воно передбачене, як і ремонт каналізації. Бригада фахівців обстежила будинок за адресою компресором на 28А. Вони виявили забиття каналізації, засмічення, прочистку здійснили. Також хочу сказати, що за цією адресою, конкретно за 5-м під'їздом, дійсно є проблеми з каналізацією. Хаус-менеджер склали дефектну відомість і запланувала роботи по заміні ділянки каналізації. Це заплановано на наступний місяць роботи та герметизація ділянки каналізації. Ксенія Клещенко, Станіслав Росік, ТВ5.